Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати рульку. І для цього нам потрібно сіль, перець і часник сухий. Ну і, звичайно, рулька. Спочатку ми виймаємо кістку із рульки. Відділяємо ми обережно, щоб не... для того, щоб не пошкодити шкіру. Вона повинна бути цілою. І це буде довго, але вкусно. Тепер, коли ми відділили кістку від м'яса, убираємо жили. Зараз ми заповняємо пустоти, але так, щоб не обрізати м'ясо. Для того, щоб м'ясо було м'якше, нам потрібно його відбити. Накладаємо клеєнку і відбиваємо. Солом і перчем по вкусу. Добавляємо сухий чесник. Для того, щоб м'ясо набралось смаку і сочності, ми кладемо в холодильник на 2 години. Для цього ми закручуємо його. Ну і тепер ми ложимо в холодильник на 2 години. Яка симпатична рулька. Угу. От така симпатична рулька пішла в холодильник на 2 години. І так, пройшло вже 2 години. Ми знімаємо харчову плівку і це все обв'язуємо ниткою. Рульку ми обв'язали. Тепер ми кладемо в харчовий рукав і вставимо в духовку розігріту на 200 градусів на 1 годину. Пройшла вже 1 година і ми вже вийняли нашу рульку і вона вже готова. І готова вже до смакування. Тепер ми знімаємо ниточку і пробуємо рульку. Готово. Приємного апетиту. Получається дешево, вкусно і дуже приємно. Приємного вам апетиту! Я хотіла сказати, але забула, як це «Бон апеті!» «Бон апеті!» Мені хотілося сказати іменно по-французьки, як буде «Приємного апетиту!» «Бон апеті!» «Бон апеті!»